цих вітаю. Сьогодні справжня тепла краса на дачі. Так, тепло, градусів, напевно, 18, може трішки менше, 16, ну десь так. Трішки вітер є, але все одно сонечко так пригріває, і рослинки всі дуже-дуже швидко пішли в ріст. Крокуси всі вже, медунка заквітла, бачу вже і на трояндах починають бруньки відкриватися. Неймовірно, тепло, дуже гарно. Дуже красиво. Чоловік однією рукою дрова складає. Так, він вже і м'ята відходить. Ох, вже на бруньках. Чи арабіс, чи беріс, як його там. Вже бруньочки є. Дуже гарно прижився його осінню. Пересаджувала. Ось ці тут тюльпанчики потрібно пересадити обов'язково. Так, по лаванді ще нічого не зрозуміло мені взагалі. Нарциси також з квітконосами. Так, медунка. Це так гарно оживає. Аж настрій піднімається. Дуже красиво. І ось в мене одна гейхера, яка начебто прижилася, і он нові листочки ще виросли. Мені хтось радив мені посадити гейхери по колу ось там, але, на жаль, в мене от із 10 спроб оце одна тільки вдала. І все, а всі інші якісь, вони, знаєте, пропадали в мене, щось менше, не розвиваються, не ростуть, хоп, і все, і немає вже. Тому я радію, що цієї одні. Сьогодні я ще купила у бабусі на базарі примули, вона продавала їх по 30 гривень. Хотіла сторгуватися, але думаю, ладно, якби в інтернеті замовляла б, то ще б дорожче вийшла б ця доставка. Тому подивіться, який ніжний колір такий. Я хотіла давно. Хочу посадити ось сюди. Мені чомусь такого рядочку з примул не вистачає. Сьогодні обов'язково посаджу. Так, тут в мене крокуси вже майже доквітають. Ще трішки залишилося. Це мені повезло, що були пасмурні дні. Гляньте на троянди, це вже все. Яка краса. Ось які. Тут і біленькі є. Хоча ні, вони не чисто білі, вони такі, бачите? З фіолетовим трішки. Гарні. Дитина сьогодні вперше приїхала. Каже, мама, дивись, що там білий такий квіт. Іриси. Обдурили. Я замовляла в зовсім інший колір. Вони теж гарні. Але. Я замовляла блакитні. Гарні, дуже гарні. Ну, добре. Ще ті будуть скоро квітувати. О, тут медунка показалася. Так, і інша медунка теж вже потрішку показується. Ну, добре. Зараз вам ще покажу. Ой, це не медунка, брунера, вибачаюся. А зараз вам покажу медунку. Клас. Вона мені так подобається, що вона квітне взагалі такими різними кольорами. Просто і рожевий, якийсь фіолетовий.
Ну просто гарнюня. І те, що як багато, з'явились бджілки. Я переживала, бо всі показують, у нас бджілки, бджілки. Я така, в нас не літає, думаю, що щось таке. З'явились. І ось мої вже один відквіт, відквітував. Такі найкрупніші крокуси. Виліз, а цей ще тільки-тільки буде квітувати. Теж гарні. Ой. Це чекає мене лохина. На жаль, немає бруничок плодових. Ну то нічого. І будемо саджати скоро. Чоловік трішки поправиться з цією рукою. І все буде добре. Посадимо з вами. Дивіться, яке тут жовте поле краси. Але для мене це не краса, я не знаю, як його позбавитися. Ой, начебто так гарно, але на жаль. Ну що, подивіться. Мені здається, та клумба виглядає більш довершеною. А то начебто щось не вистачало. Вона в мене така, знаєте, я її називаю весняна клумба. Це такі перші цвіти ростуть. Мені кажеться, здається, що буде класно. Гляньте. Такі ніжні квіточки. Там-там-там. І пішло. Класно. Мені подобається. Так, а я тут трішки продовжила ще працювати. Ось тут трішки так, бачите, прокопала. І туди теж пообкопувала ялівець, тую. Але потрібно їх звідси пересадити, бо щось тує взагалі там не дуже. Якось я її глибоко посадила, вона постійно замикає. Ось вже яку кучу нагребла. У мене тут так дуже багато маргариток. Я хотіла перекопати, знаєте, ходжу, викапую ці жовтенькі квіти. І поряд дуже багато. Мені їх так шкода, я не знаю, що з ними робити. Як оце перекапувати, куди його і що. Бачите, тут рівень землі, і як заглибила я цю тую бідолашну. Наступного разу приїдемо, обов'язково її пересаджу. Цього ялівця, якщо не помиляюся, то хвороба шути, чи якось так називається. Не знаю, можливо, ви знаєте. Дивіться, бачите, от такі сухі ялочки. Знизу взагалі тут он. Ну, ось так це виглядає. Наче травлю, щось там обробляю, намагаюся обробити, але все марно якось. Чайки співають. Ось. Оце все, щоб ви розуміли, це все маргаритки. Вони дуже-дуже щільно покривають землю. Прям шкода їх, вони такі гарні, але. Я кажу, я краще люблю чорну землю, ніж... Щось таке, я намагалась викопати ці жовті кущики потрішки. Вирішила для себе, знаєте, себе не мордувати так. Полосочку прокопала і відпочила. Прокопала і відпочила. Або на наступний раз перенесла. Бо це коли за один раз, ну, звісно, класно. Але потім, знаєте, вже дивитись не можеш на цю ділянку. Тому потрішечки буде робити. У мене сьогодні якийсь той день копання. Фух, трішки ось тут перекопала, бо затоптана дуже земля була. От. Так сьогодні особливо нічого не робила.
вже, може, завтра, не знаю, коли приїдемо, то буду саджати, як і казала вже. Тут трішки покопала, там покопала. Всього та потрохи. Ой, тут взагалі так тепло. Сонечко дуже гарно. Яскраве таке. Сьогодні дійсно якась така весняна погода. Ой, гляньте. Вже квіточка на гвоздиці. Тут щось трішки вона вимокла. Цікаво, лютик буде квітувати чи ні. Дуже гарно. Ну, ось це коло, яке біля груші нашої. Я замовила такі маленькі цибулинки. Ну, як не знаю, цибулинки, не цибулинки, анемони. Такої фіолетової, махрової. Дуже гарної, але її потрібно спочатку правильно замочити, потім проростити, а потім вже пересаджувати. Ціле діло. Так, але я сподіваюся, в мене вийде і буде справжня тут краса. Трішки вітряно, але все одно тепло, гарно. Ці крокуси взагалі в повному розпуску. Просто вже ж почали вже відквітати, на жаль. Ну, нічого. От. Мені цікаво, де я замовляла ці іриси. Надо буде подивитися сорт. Цікаво, ще одні ось не розквітли. От. Подивимось. Пам'ятаю, що світло-блакитні, бо ж брунера блакитна, крокуси білі і ці риси я хотіла, щоб були блакитно-білі. Печіночниця начебто жива. Дощика не вистачає. Прокопала я ось тут маленьку такий рядочок. І гляньте, скільки вже цього мусора, ось цієї кислиці. І там вже накидала. Це капець, я не знаю. Хто хоче таку рослинку, подумайте 100 разів, бо це жах. Потім вона зникає і її взагалі, ну, неможливо знайти. Бо то поки зелено, то її можна нормально викопати і якось прочистити землю. Так, все, додому. Все дуже класно. Сьогодні такий день. У мене трішки покопати називається. Тут трішки скопала, там трішки перекопала, потім там пішла покопала. Нічого, всього потрішки і робота буде робитися. Правильно? Це краще, ніж нічого не робити. А цю туйку обов'язково потрібно пересадити. Добре. До зустрічі.